Міський голова дав розпорядження перевірити кисневі станції при одеських лікарнях на наявність витратних матеріалів. Приводом для цього стала зупинка на початку року станції в Одеській міській лікарні номер 1. Об'єкт зупинився через відсутність фільтрів. Спеціаліст-підрядника, що прибув на виклик, зміг запустити станцію, проте вона поки що не вийшла на номінальний вміст кисню. За словами начальника міського управління капітального будівництва Бориса Панова, підрядна організація, що встановлювала кисневе обладнання, обіцяла до 12 січня надіслати необхідні комплектуючі. Була зупинка в початку року цієї станції. Підрядник, який виконав постачання цієї станції, виїхав на об'єкт. Була проведена ремонт її, запуск, після якого вона не вийшла на показники кисню до нужного процентного содержання кислорода. На 12 число планується поставка необхідних фільтрів, які дозволять вийти на цей режим, і вона буде запущена знову.